Друзі, вітаємо. Найближчу годину Катерина Деркач, Олексій Гомон із вами. Дякую вам за довіру. Отже, бензин на заправних станціях Росія продовжує стрімко дорожчати. Це незважаючи на вжиті заходи щодо усунення дефіциту палива. Здорожчання пального визнав навіть військовий злочинець Путін, хоча сказав, що це лише у роздрібній торгівлі. Водночас в опті та на біржі вартість бензину знизилася майже на 20% після того, як уряд запровадив повну заборону на його експорт. Проте на ситуацію у роздрібі це вплинуло мало. Повідомляється, що росіяни їздять до сусідніх регіонів, щоб купувати дизельне паливо, бо у них ціни не знижуються, подекуди навіть продовжують зростати. За даними Росстату, 25 вересня в роздрібі бензин А95 в середньому по Росії коштував 65 рублів за літр, на 7 рублів більше, ніж на початку літа. Я в голові починаю перекладати, скільки це коштує в гривнях. До нас у студії долучається Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, керівник Міжнародної асоціації малих громад. Вітаємо, дякую, що завітали. Вітаю, друзі. Перекладати одразу скажу, не потрібно, оскільки нафтопродукти ми з Російської Федерації не отримуємо. Так, пане Олексію, загалом, що можна сказати? Так, ми бачимо, що Росія, ну, ми знаємо, що Росія – це сировинна країна, так, утім, попри це навіть є певні проблеми із паливом всередині навіть держави. Як тут цей парадокс може корелювати, так? Бо ми розуміємо, що можуть бути проблеми з експортом, утім, ну, на власні потреби маєш вистачати. Ну, це, до речі, не парадокс, оскільки як дизель, так і бензин – це не сировина. Це вже продукт на переробітку з додатковою вартістю. Бо сировина – це в даному випадку нафта. Ну, от, нафтопродукти, так само. Да, насправді, там є цілий комплекс факторів, чому піднялася ціна. Перше, це фактор сезонний. Його також потрібно враховувати, оскільки багато споживає внутрішній ринок, да, сільське господарство. Це відбувалося ще на фоні того, що піднялися загалом, оскільки, ну, давайте так, сільськогосподарський сезон, він будь-де зараз і в Європі, і в Російській Федерації, і в Середній Азії. Все однаково. Тому ціни завжди традиційно піднімаються, оскільки є підвищений попит. От. Враховуючи ці аспекти, росіяни намагалися заробити надприбутки, постачаючи свої нафтопродукти на експорт. Не тільки до Європейського Союзу, а й будь-куди, хто купував, оскільки ціна була дуже солодка для них. От. І що? І це, відповідно, зіграло на внутрішній ринок ще більшим дефіцитом, що ще підняли, відповідно, ціну. Що було вирішено? Закрити експорт нафтопродуктів з території Російської Федерації, але не врахували ще одного важливого аспекту. Немає в Російській Федерації достатньо потужностей нафтопереробних. От чому важливий аспект. Ми про нього, до речі, пам'ятаєте, говорили, коли багато говорили з вами про санкції. Так, ми сьогодні про них поговоримо. Да, тому що все дуже просто. Є нафта, її потрібно десь або зберігати. В Російській Федерації цих можливостей немає, тому що в них немає достатньо складів. Вони завжди були орієнтовані на експорт. Як по нафті, так і нафтопродуктам. Де найбільші переробні можливості? В тих, хто зараз найбільше споживає російської нафти. Китай, Індія. В тому числі був напрямок на Латинську Америку. Ніколи не потрібно було в Російській Федерації раніше величезного власного об'єму переробки нафти на бензин і, відповідно, на дизель. В них навіть в цьому компоненті величезний дефіцит. І плюс до того, в них і зберігання нафтопродуктів також немає достатньої кількості, а просто оскільки ти не зальєш, скажімо, да, в резервуари від сирої нафти, що бензин, ну, та ти просто його спортиш, воно втратить додану вартість. Ну, тобто, величезна кіпа проблем Російської Федерації, яка одна чіпляється за іншу, і, от, до речі, буквально вчора з'явилася інформація від іноземних експертів, від британської розвідки, якщо я не помиляюся, що цей величезний стрибок цін Російської Федерації на нафтопродукти не пов'язаний з санкціями. Я категорично з цим не подобаюсь. Не подобаюсь. Не подобаюсь, в тому числі. Не погоджуюсь. Тому що, ну, по Фрейду, да. Тому що абсолютно санкції мали стратегічний вплив, і ми зараз бачимо їх ефективність на російський ринок як нафти, так і нафтопродуктів. Давайте приєднаємо до нашої розмови. Так.
Ще Олександра Сіренка, аналітика консалтингової компанії «Нафторинок». Пане Олександре, вітаємо вас. Добрий день. Власне, для початку дайте, будь ласка, оцінку тому, що відбувається в Росії. Росія і раптом дефіцит палива. І настільки, ми розуміємо, ситуація критична, що аж про це заговорив військовий злочинець Путін. Що насправді відбувається зараз на болотах? Ну, ситуація і критична, і кумедна, тому що ми називаємо Росію також, крім того, що це експорт тероризму, вона найбільший експортер нафтопродуктів та нафти. Це велика країна-бензоколонка, якій зараз всередині нібито є дефіцит пального. Цей дефіцит штучний. Коротко розкажу про російський ринок. Ми його вивчали раніше досить конкретно. В Росії є 32 нафтопереробних заводи. Це досить мало для того обсягу видобутку нафти. Вони видобувають більше 520 мільйонів тонн на рік. Половину вони переробляють нафти, половина уходить сировиною на експорт. Також в Росії близько 25 тисяч АЗС. Для порівняння, в Україні на сьогодні до 7 тисяч. Так от, російський роздрібний ринок, він умовно поділений на дві частини. Перша частина – це вінки типу «Лукойл», «Роснефть», «Газпром». Ті компанії, які видобувають нафту, переробляють її і продають через роздрібну мережу. І решта АЗС – це незалежні гравці, практично такі самі, як і в Україні. Ті, хто не має своїх власних потужностей з видобутку або переробки нафти. Це просто заправки з нафтобазами, класичні трейдери. Купили, продали. Так от, бензину зараз немає якраз на заправках оцих класичних трейдерів. Тому що оптова ціна пішла догори, там купа чинників, чому зросли оптові ціни. А роздрібна ціна, вона, по-перше, неформально регулюється, там вільний ринок, але завжди є державні органи, які контролюють цю роздрібну ціну, кінцеву ціну для населення. І ті компанії, які там за ніч піднімають суттєво там, більше 10 рублів на літрі, в них, знову ж таки, неформально з'являються якісь санкції, перевірки, штрафи, щось в них знаходять. Ну, просто держава тисне на тих трейдерів, тих роздрібних мереж АЗС, які не притримуються цього цінової стабільності на ринку нафтопродуктів. Звісно ж, Путін не може допустити, щоб в його країні, одна з трьох найбільших країн в світі, яка видобуває нафту, переробляє її, в них був дефіцит або занадто висока ціна на нафтопродукти. І тому у вінків пальне є, але настільки велика черга за цими нафтопродуктами, що його не встигають підвозити. Вінки не покривають, це всього половина ринку. Вінки не задовільняють потреби в попиті на нафтопродукти. Без незалежних членів вже неможливо в Росії обійтись. І тому зараз по регіонах є такі різні повідомлення. В якомусь регіоні немає бензину, десь там на півдні переважно закінчилось десь пальне, і в тому числі аграрії вже скаржаться, що навіть збирати нема чим врожай з російських полів. Така історія, вона кумедна, і вона показує приклад, як держава безвідповідально втрутилась в цей ринок, думала, що все під контролем, а ми бачимо, що напруга в населенні тільки зростає. Це постріл собі в ногу, і я сподіваюся, це пришвидшить те, чого ми всі тут в Україні чекаємо, це розвал Росії через масові протести, через громадянську війну, через незадоволеність
тим режимом, який зараз править в Росії. Пане Олександре, можна одне уточнення? Ви сказали, що в деяких регіонах справді відчувається брак пального. Що це за регіони? Ви про аграріїв згадали. Це Краснодарський край. Це які? Які частини Росії? Це Ростовська область. Там проблема, Краснодарський край, Ростовська область. Угу. Проблема з дизельним пальним. Це аграрний регіон. Так вийшло, що цей же ж регіон і є одним з найбільших експортерів дизельного пального за кордон. Я тут з колегою не погоджуюсь. Санкції дуже погано працюють. Так погано, що навіть ми в Україні й досі споживаємо російське пальне. Давайте от про санкції просто зараз будемо детальніше говорити. Так, от, пане Олексію, до слова, зараз додамо трохи інформації. От Росія знайшла спосіб продавати пальне на верхній межі стелі цін. Західні експерти розповідають, що санкції призвели до поширення практики змішування бензину навіть з нафтою, що дає змогу продавати такий продукт за $100 за барель. А ось ринки в Африці та Латинській Америці, куди зараз поставляються російські нафтопродукти, менш вимогливі до складу палива, ніж колишні покупці Європи, і вони готові покупати так званий важкий бензин. Бо ж лігруйном. Загалом, пане Олексію, от прозвучала теза, що якщо говорити про нафтопродукти, про нафту російську, то погано ці санкції працюють, скажімо так, вони обмежили дійсно цей ринок. Утім, Росія знайшла шляхи, як експортувати там свою нафту, зокрема, так, і ми говоримо і про цей танкерний флот сірий, і загалом те, що є країни, які купують це в обхід там санкцій через якісь прокладки, так. От чи є взагалі змога якимось чином ось ці сірі шляхи закрити, скажімо? Чи завжди, коли є попит, то буде, скажімо так, і пропозиція, і все одно будуть шляхи експорту цієї сировини? Ну, насправді, ви знаєте, тут, мабуть, істина посередині десь. Дійсно, санкції відносно нафти і нафтопродукти дійсно зменшили об'єм. Вони повпливали на цю позицію від експортної виручки в бюджет Російської Федерації, це 100%. Але так, я погоджую з колегою, що, мабуть, вони могли б бути і більш дієвими. Тобто, можна з цього також зробити висновок, що ще є куди додатково обмежувати їх, особливо на ринок Європейського Союзу, ну, звідки вони отримують, в принципі, найбільшу валютну виручку. І будемо реалістами. Перекрити зараз усі можливі експортні, скажімо, да, тіньові схеми Російської Федерації, ну, зараз неможливо. І дійсно, ви абсолютно вірно згадали за цей тіньовий експортний флот, якими переправляються здебільшого в Китай та в Індію, в країни Середньої Азії, десь легально, десь напівлегально, десь роблячи суміші, десь роблячи перевалку з танкера на танкер. Дійсно, схем насправді величезна кількість. От, але давайте знову ж таки розуміти, що коли цих санкцій немає, то цей об'єм продажу як сирої нафти, так і нафтопродуктів, він значно більший. Це абсолютно очевидно. І чи обмежує цей ринок? Обмежує. Обмежує навіть більше того настільки, з офіційної інформації з самої Російської Федерації, що вони, оскільки в них немає де сиру нафту зберігати, і нафтопродукти, до речі, також, вони закривають відповідні нафтові свердловини, закупорюють, що абсолютно є нетехнологічним і наносить шалені збитки. Ну, це не від кращого життя, робиться 100%. Тому так, резюмуючи, є куди зростати нам, нашим партнерам, на антипутінській коаліції по блокуванню сірих схем нафти та нафтопродуктів, в принципі, по всьому світові. І по великому рахунку, якщо заблокувати цей експорт саме з пріоритетом на країни Європейського Союзу, ну, це нанесе дуже підкреслює відчутний удар по економіці Російської Федерації. Але загалом, і навіть бачимо, не перекриє те, що по яким схемам вони будуть йти, там, припустимо, в Середню Азію чи по нелегальним схемам танкерним. Ну, от ми говоримо про те, що обмежує російську економіку, зокрема обмежують санкції. Утім, от в мене є статистика, що наступного року Росія планує виділити на оборонно-промисловий комплекс 11 трильйонів рублів. Це на 70% більше, ніж минулого року. І це означає, як порахували журналісти видання Bloomberg, це кожен третій рубль видатків буде витрачений на оборону. І розуміємо, що 11 трильйонів – це
рекордна сума ще з часів розвалу Радянського Союзу. І тут виникає одразу питання. Ми маємо санкції, ми маємо обмеження російського там бізнесу, експорту тощо. Утім, рекордна сума виділяється. Це означає, що ці гроші звідки треба буде взяти. От, пане Олексію, що знову ж таки ми говоримо про що? Про те, що такі гроші вдається заробляти Росії, бо погано працюють обмеження, чи просто ці кошти будуть переміщені там з соціальних видатків на оборону. Mm-hmm. Можете це пояснити? Дивіться, і перше, і друге, і є ще навіть третє. З фонду соціального, так званого їхнього благосостояння, які Путін і його режим накопичували, готуючись до великої війни. За експертними оцінками незалежних, світових, найкращих західних експертів, цей фонд національного благосостояння при даній, скажімо, активності бойових дій може бути ще там на рік, на два-півтора розрахований. Тобто в них є, на превеликий жаль, ця подушка безпеки, яка дозволяє їм, в принципі, навіть збільшувати оборонні видатки. Ну і так, ви абсолютно праві. Ще в тому бюджетному році вже були знищені, викреслені величезна кількість як соціальних програм Російської Федерації, так і інфраструктурних проєктів. От там, в принципі, тільки 20% того, що було заплановано на минулий рік, і, в принципі, на першу частину цього року було зреалізовано в Російській Федерації. Тобто, чи відчувають вони? Угу. Ну, звичайно, відчувають. Просто те, що, якщо ми не дивимося, в цифри, ми не можемо до кінця зрозуміти, наскільки відчувають вся інформація, ми чудово знаємо, закрита статистично зараз Російської Федерації. І дивіться, і навіть якщо вона її оприлюднить, вірити їй? Абсолютно правильно. Але ж бюджетні процеси, де ми бачимо, що цю соціальну програму урізали, ці інфраструктурні проекти урізали, це про що свідчить, грошей не вистачає. От, і по санкціям тільки можу повторитися, вони діють, вони працюють, вони на носять збитки або недоприбутки, давайте так назвемо, Російській Федерації, але да, дійсно ще є куди їх підвищувати. Пане Олександре, можна і вас розпитати власне про цю подушку безпеки, яку для себе створила чи створює Російська Федерація. Звідки ж на цю подушку треба брати пір'я, які гуси, кури будуть обскубані власне заради цього пуху? Тут, на жаль, не менш кумедна історія, тільки світового масштабу. От що востаннє ви чули про ціни на нафту? Що вони ростуть? А причина цього росту, знову ж таки, за останній місяць заяви якраз двох країн. Це Саудівська Аравія і Росія. Про те, що вони зменшують видобуток. Що, до чого я це веду? Дві країни, найбільші видобувники нафти, продавці, заявляють, що вони скорочують поставку свого товару, сировини, сирої нафти. І всі в цілому світі з цим погоджуються і піднімають ціни. Ну, для мене це дивно. Коли продавець каже, що він трошки прикрутить краник, значить буде менше товару і тому ціна піде до гори. Не споживач про це заявляє, не власники там 10-20 нафтопереробних заводів в різних країнах, є такі компанії. Вони кажуть, що зараз попит великий, і тому цінова ситуація грає так, що нафта в червні коштувала $85 за барель, зараз 97, якщо станом на вчора. Це дуже великі заробітки зараз робить Росія, нічого не роблячи. Тільки політичні заяви ротом відбуваються в них про те, що вони закупорили там пару свердловин. Це дуже чутлива тема, і, на жаль, світ це з'їв. Ціни на нафту пішли догори. Зараз бензин дорожчає по всьому світі. І в Європі, і в Америці. Байден виступав перед народом, перед американцями. Вибачався, що він спробує навести якийсь лад з цінами. В нас, ви розумієте, сьогодні плюс 1 гривна ще раз по всій країні на заправках. Додалась уже майже 60 гривень за літр у нас бензин та дизель коштує. Це все наслідки заяв, в тому числі Путіна, про те, що він скоротить видобуток нафти. Я б закликав, можливо, через вас весь світ не слухати Путіна, тому що він постійно бреше. Йому це на руку. В той же час, навіть якщо вони заявили про заборону на експорт, експорт продовжується, нафтопродуктів
і сирої нафти. Не тіньовий флот, простий флот, який їздив до російських портів і до війни, і зараз їздить. На жаль, нема таких жорстких санкцій, які б зупинили збагачуватись Росії. Тому навіть нічого не роблячи, Росія продовжує заробляти. Ми нещодавно з колегами, які наші колеги, які воюють, порахували, що якщо купити танкер в червні з нафтою 80 тисяч тонн, і точно такий танкер російської нафти відвантажити зараз, то це плюс 10 ракет С-300. І Росія нічого не зробила, вона тільки ротом сказала, що вона знижує видобуток. В цьому причина. Не потрібно, треба забанити всьому світу Росії, тоді буде спокій в економіці і спокій в воєнних подій. Пане Олександре, тут, напевно, треба назвати ті країни, тих партнерів з волохатою рукою російських, які допомагають обходити, власне, ці санкції. Ми можемо їх з вами назвати, правда? Можемо, звичайно. Я наведу статистику. Я не буду казати, це погано чи добре, бо ці країни, в тому числі наші партнери, але за півроку 23-го цього року, за 6 місяців, Туреччина 4 рази наростила імпорт російського дизелю. У нас проблема з нашими сусідами. Зрозуміло. Mm-hmm. Дякуємо. Дякуємо. Пане Олександре. Олександр Сіренко, аналітик консалтингової компанії «Нафторинок», був разом з нами, допомагав розбиратися в питанні. Пане Олексію, ми неодноразово чули тезу вже, зокрема, від Європейського Союзу, що наступні пакети санкцій мають зосередитися скоріше не на розширенні, скажімо, нових напрямків для обмежень, а на дотриманні і концентрації на виконанні вже запроваджених санкцій. Наскільки у цій сфері просуваються, скажімо так, наші партнери, чи не стають ці санкції певним лише декларативними якимись тезами, які вже Росія змогла знайти механізми, щоб обходити? Ну, давайте так, для справедливості, в протидії санкційному саме Російській Федерації якраз і напрацьовуються нові конфігурації в світі санкцій, якщо можна її так назвати, яких просто раніше ще не використовували. От у чому справа. Давно світ уже каже, за ініціативу України, президента України, Офісу президента в тому числі. До речі, це звучало в Японії на G7 від господарки, від самої Японії, що а давайте все ж таки запровадимо повне ембарго і будемо постачати в Російську Федерацію тільки те, що вважаємо за потрібне, і те, що перевірене. І що на це відповіли країни G7? Ну, знову ж таки, що це поставили на порядок денних, це питання обговорили, але все ж таки відклали на даний момент. Чи готовий світ до повного ембарго Російської Федерації? Друзі, насправді відповідь дуже проста. Ні, не готовий. Угу. Адже шкурні, вибачте за сленг, інтереси багатьох країн світу, вони вважають, що вони набагато більші і цінніші, а не ж захист світової демократії в Україні на полях бою. От. Але, до речі, є в нас партнери найближчі, да? як Польща, як Румунія, як країни Балтії. Прем'єр-міністрка Естонії запропонувала країнам Балтії плюс доєднатися Фінляндії і все ж таки запровадити повну ембарго, ну хоча б на їхньому кордоні. Угу. От якби на це пішли країни Балтії плюс Фінляндія, вони показали приклад насправді усьому цивілізованому світу, що це працює. І більше того, це максимально буде впливати на економіку, на її схлопування Російської Федерації. Тобто не можна сказати, що світ стоїть на місці, що він або імітує процес. Ні. І українська сторона, і наші найближчі партнери роблять максимум для того, щоб зробити. Але світ виявився не готовий. Потрібно це також фіксувати. Чи є єдині митні правила, які не дозволяють проходження товарам подвійного призначення, підсанкційного? От Сполучені Штати на Киргизстан буквально нещодавно наклали повний санкційний пакет. Багато хто казав раніше про
Вірменію. Зараз під питанням, знову ж таки, чи вірмени будуть це продовжувати робити. Багато говорили про Казахстан, багато говорили про Туреччину. І зараз говорять. Тобто, про що я кажу? Навіть нормативно немає повного фіксування, як не дозволити по усім кордонам навколо Російської Федерації не пускати оці товари так званого подвійного призначення, ну або чим паче санкційні. Але ви питали, чи є прогрес. Прогрес є. Пам'ятаєте, буквально новина два тижні тому відносно того, що Китай заборонив експорт важких безпілотників. І безпілотників, які можуть працювати дронів, в тому числі, які можуть працювати на великій відстані. Тобто, от, по конкретним пунктам, по конкретним обмеженням санкційні пакети і намагаються трансформувати от, міжнародну нормативну базу, що, в принципі, призвело до таких наслідків. Адже всім стає абсолютно очевидним, ну, про яке сільськогосподарське призначення йде мова, якщо безпілотник там, чи дрон може полетіти там 400 кілометрів. Да? Які там поля він має, що він там, геодезію проводити? І Китай вимушений на це реагувати. І він сам заборонив експорт зі своєї території таких важких дронів та безпілотників. Тобто, да, нам би хотілося, щоб ці процеси йшли швидше. Нам би хотілося, щоб наші партнери були більш рішучими і, відповідно, впроваджували санкції більш дієві. Але маємо те, що маємо. Україна щодня робить максимум для того, щоб трансформувати світ і відкрити йому очі на те, що так не працює, те, що держава-агресор має бути максимально обмежена в своїх можливостях. Абсолютно погоджуюся. От нещодавно, до слова, один з улюбленців Путіна, російський олігарх Дерипаска, дав інтерв'ю Financial Times. Зокрема, ну, це означає, що він орієнтувався на західну аудиторію. І він там стверджує, що російська економіка, навіть на його подив, вона вистояла, і в першу чергу вона вистояла ще й за рахунок приватного бізнесу, який допоміг, скажімо так, втриматися на плаву ось російській економіці. І от насправді ми розуміємо, що Financial Times, ймовірно, читають і політичні посадовці, естеблішмент європейський. Чи не означає це, що, наприклад, цей Дерипаска просто сказав: окей, приватний бізнес допоміг нашій економіці втриматися, і європейці такі: ну добре, я дякую, що, скажімо так, здав кладку. Можливо, треба посилити більше санкцій проти приватного бізнесу, який, за версією одного з найвпливовіших російських олігархів, саме допомагає російській економіці в цей момент вести війну. Знову ж ми підходимо до питання ефективності санкцій. Да. Знову ж ми підходимо на те, що да, працює зараз і вже давно група спеціальна в Офісі Президента, група Єрмака Макфола, яка працює на санкційному полі, яка пропонує нові санкції, яка знаходить шпарини в уже запроваджених санкціях. Вони дуже тісно співпрацюють з нашими партнерами. Як ви абсолютно вірно сказали, навіть минулий санкційний пакет був більше орієнтований на перекриття оцих дірок. Да? Тобто ми маємо консолідацію, але закрити без повного ембарго можливість працювати малому та середньому бізнесу, друзі, давайте скажемо правду, це майже неможливо. До речі, пам'ятаєте, знову ж таки, заборону від країн Балтії там, в'їзду автомобілів, про заборону ввезення речей, там, припустимо, з Європейського Союзу, Російську Федерацію. Чому це в тому числі робиться? Ну, тому що вони працювали цими караванами, да? Коли одна людина провозила по 30, 40, 50 смартфонів, де просто в такій безкінечною цепочкою такого сірого імпорту з Європейського Союзу, технологічного. Тобто, ну, насправді, друзі, резюмувати ми маємо, що без повного ембарго тільки на те, що буде дозволено завозити Російську Федерацію, на превеликий жаль, економічно, ми будемо дуже довго йти шляхом постійних санкцій. Але, знову ж таки, чи погодиться на все це світ на повне ембарго? Ну, у мене є величезне запитання, тому що інтересів в світі занадто багато, а отже, будучи реалістами, ми з вами розуміємо, що ми, скоріш за все, найближчим часом продовжимо йти по шляху цих санкційних пакетів. Єдине, що ми маємо акцентувати увагу, щоб вони були максимально ефективними.
Дякуємо, що допомагали, як завжди, простою мовою розбиратися у складних речах. Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, керівник Міжнародної асоціації малих громад, долучався до нас сьогодні в ефірі. Дякуємо, що завжди знаходите для нас час. Так, дякуємо. Рухаємося далі. Зокрема, поговоримо про неанонсований візит двох міністрів оборони, зокрема Франції та Сполученого Королівства. Так, також одразу до Києва завітав і генеральний секретар Північно-Атлантичного альянсу Єнс Столтенберг. Навіщо, чого очікувати найближчим часом? Чи в нас буде якесь свято, чи буде, мовляв, свято росіян після цього візиту, скажімо так, в лапках. З Володимиром Фесенком будемо обговорювати це, політологом, який долучається до нас в ефірі. Пане Володимире, вітаємо. Вітаю вас. Отже, що це за неанонсовані, незаплановані візити одразу трьох таких ключових, скажімо так, військових, в першу чергу, партнерів України? Ну, по-перше, зазначу, що абсолютна більшість візитів до Києва наших високоповажних і впливових гостей – це питання безпеки, тому їх не анонсують. А от те, що приїхали до нас одразу два міністра оборони двох великих і впливових європейських країн, які активно нам допомагають. До речі, зазначу, що саме Велика Британія і Франція першими надали нам далекобійні ракети. І є багато припущень, що саме вони використовувались по дуже ефективних ударах по кримських військових об'єктах. І от зараз вони приїхали до Києва. Приїхав генсек НАТО. Об'єднує їх, я думаю, тема активізації, співпраці, військово-технічної співпраці між Україною і нашими саме військовими партнерами. Оце в першу чергу. Це якраз свідчення того, що ця співпраця має системний, тривалий характер. Це не епізодична, ситуативна. От в Великій Британії новий міністр оборони. Але співпраця продовжується. Точно також, як вона продовжилась, хоча там помінялися за останній рік-півтора, помінялися декілька навіть прем'єр-міністрів Великобританії. А співпраця продовжується. Це інтерес Великобританії. До речі, от ми можемо казати зараз, що виникла така зв'язка, такий, от, я б сказав, геополітичний ланцюжок військово-політичний в Європі. Це Великобританія і Франція. От між ними співпраця зараз дуже активно розвивається. І що тут важливо? Бо в Великобританії ми вже звикли, що це наш активний партнер, дуже нам масштабно і якісно допомагають от протягом нинішньої великої війни проти російської агресії. Але Франція раніше разом з Німеччиною вони були завжди обережними, завжди виступали і проти вступу України до НАТО, навіть проти надання Україні ПДЧ. Нагадаю, Бухарестський саміт 2008 року і проти вступу України до Європейського Союзу. Зараз Франція активно це підтримує. Німеччина, яка от нам взагалі не постачала летальної зброї, зараз є найбільшим постачальником зброї для України в Європейському Союзі. От така ситуація. От які зміни відбулися. По візиту генсека НАТО особливо зазначу, що президент наш на це натякнув в своєму відеозверненні. По суті, вже йде підготовка до наступного саміту НАТО, який відбудеться в США. Це буде ювілейний саміт НАТО, 75 років. І я думаю, що там будуть готуватися серйозні, важливі рішення. Можливо, вони будуть стосуватися і України. Ми будемо поспішати з висновками, але це теж ознака активізації, посилення системної співпраці вже між Україною і НАТО. Так що це дуже важливі візити, і вони свідчать якраз, я б сказав, про робочий характер, не просто символічні політичні візити. Приїхали люди, які займаються конкретними оборонними питаннями. І от для нас це зараз пріоритет номер один. І ми працюємо на нашу оборону і на наш наступ разом з нашими партнерами. Пане Володимире, а приїхали ж міністри насправді не самі, а з численною делегацією. Можемо зараз поговорити якраз про колись обережну Францію, а тепер Францію, яка фактично попереду усіх в допомозі України. Отже, міністр оборони Франції Себастьян Лекорню прибув до Києва на чолі делегації із щонайменше 20 представників оборонної промисловості європейської країни. Серед них –
Один із топ-менеджерів компанії-виробника установки «Цезар», яка зараз демонструє свої потужності в Україні, вона на озброєнні українських військових. Власне, отакі великі делегації, вони вочевидь для того, аби співпрацю поглибити і розширити. Якою може бути ця співпраця, якщо вже в такій кількості їдуть саме виробники? Ви правильно це зазначили. Ну, от якраз сам склад, великий склад такої делегації, він є свідченням того, що йде справа, йде мова не просто про символічний візит, суто політичний, а про вирішення цілої низки питань, конкретних змістовних питань саме оборонного характеру. Я думаю, що приїзд такої делегації, він має на меті відразу декілька завдань. Зокрема, це от якраз визначення конкретних потреб українського війська, що саме, як нам може допомогти, в яких видах зброї ми зараз маємо потребу і на сьогодні, і на майбутнє. Крім того, от ви згадали про «Цезарі», а є і деякі інші види, от я про ракети згадував, французькі далекобійні. Я думаю, що йде оцінка. Вони хочуть на місцях, на місці, в спілкуванні з нашими військовими оцінити, як працює їх зброя. Зараз, по суті, вона... Зараз повернемося до спілкування з Володимиром Фесенком. Зокрема, от з цікавого, секретар НАТО під час візиту до Києва ще раз акцентував на тому, що де-факто от міністр Франції, міністр оборони Сполученого Королівства, генсек НАТО, це вже зустріч в Києві з, зокрема, президентом України, це вже зустріч де-факто союзників в межах НАТО, і що майбутнє України теж у НАТО, і це вже вирішене питання. До цього аспекту ми ще повернемося. Буквально за хвилинку. Пане Володимире, завершіть, будь ласка. Да. Так от, йдеться про оцінку, як працює, наскільки ефективно працює французька зброя на полях війни в Україні. Для них це важливо для того, щоб поліпшувати, модернізувати цю зброю. Вони фактично випробують цю зброю. Так що це теж дуже важливо і для них, і для нас також. Тому що ця зброя буде у нас використовуватись. Ну і от теж нова тенденція. Про це сказав наш президент після візиту до США. І зараз от і цей візит двох міністрів оборони це підтверджує. Йдеться про розвиток співпраці в оборонній промисловості. Я думаю, що зараз йдуть розмови, про це публічно не повідомляють, там які самі будуть контракти, де і що будуть виготовляти, але схоже на те, що це новий напрям співпраці. Нам наші партнери будуть допомагати створювати, розвивати оборонне виробництво на основі своїх технологій. Я думаю, що в першу чергу буде йти мова про боєприпаси, про снаряди і там інші боєприпаси, там, можливо, компоненти ракет, можливо, і самі ракети з використанням західних технологій, можливо, окремі види зброї. Оце теж дуже для нас важливо на перспективу. І, до речі, це буде розглядатися як одна з гарантій безпеки для України навіть після завершення нинішньої війни. Будемо на це сподіватися. От, пане Володимире, посередково торкнувся вже теми перспектив вступу в Північно-Атлантичний альянс. Ця тема теж була однією з головних тем зустрічі між президентом України та генсеком НАТО. І от, зокрема, з цікавого під час свого візиту до Сполучених Штатів вдалося президенту та керівникові офісу вмовити, підтримати євроатлантичні прагнення України навіть колишнього держсекретаря сторічного Генрі Кіссінджера. І насправді це було доволі дивно, адже він раніше послідовно виступав проти загалом не те, що навіть підвищення воєнної підтримки, але й проти будь-яких амбіцій України щодо вступу до НАТО. Бо він навіть казав, що Україна після перемоги може стати такою сильною, що буде загрожувати Європі. Ну а загалом, якщо вже такі мастодонти, скажімо так, такі глиби, як Кіссінджер, які були раніше проти, вже погоджуються, що альтернативи Україні в НАТО немає. Він сказав так, мовляв, сенсу у позаблоковості України вже немає жодного. Як ви вважаєте, що це за симптом? Я думаю, що це дуже важливий симптом і дуже важлива тенденція. Ви правильно от згадали цей епізод. Насправді Кіссінджер поміняв свою позицію не зараз.
він почав її міняти під час нинішньої великої війни України проти російського вторгнення. Спочатку він дійсно був категоричним противником вступу України до НАТО, він і в Росії бував часто, але саме війна, героїчний спротив України, далі ефективні дії української армії. І сама ситуація, розвиток ситуації. Кісінджер, який, незважаючи на вік, є одним з найбільш поважних міжнародних експертів, він зрозумів, що зараз Україна стає ключовим елементом міжнародної безпеки. І це стосується НАТО. І ключова гарантія безпеки на майбутнє, щоб не відбулася нова війна Росії проти України, от має бути саме членство України в НАТО. Це важливо не тільки для нас, а важливо і для Заходу, для НАТО, для США, що саме наше членство в НАТО унеможливить нову російську війну і проти нас, і проти будь-якої іншої країни НАТО. Так що це має бути кардинальна зміна в міжнародній архітектурі безпеки. І ще один важливий момент. Кісінджер навіть допускає і пропагує цю ідею, що може Україна стати членом НАТО, навіть якщо не відбудеться повного звільнення окупованих територій. Це не означає, що ми будемо відмовлятися від території. Тут не йдеться про обмін там членства в НАТО в обмін на здачу територій. Нічого подібного. Ні, важливо інше. І про це, до речі, говорить і колишній генсек НАТО Расмусен, посилаючись на опит Німеччини ще в 50-ті роки, що ми маємо право вступити в НАТО. Тому що деякі експерти кажуть, ні, поки йде війна, поки буде окупована частина української території, не можна приймати Україну в НАТО. Ні, от позиція Кісінджера, що така можливість є, і її треба скористатися. І я думаю, що це був дуже правильний крок з боку нашого президента, нашої делегації, зустрітися з Кісінджером, проговорити з ним ці питання, тому що таким чином ми здійснюємо вплив і на експертну спільноту, і в США, і в цілому на Заході. Пане Володимире, міністр закордонних справ Дмитро Кулеба вже підтвердив і анонсував, підтвердивши таким чином слова президента Володимира Зеленського, що за кілька днів Україна прийматиме перший оборонний форум, на який завітають майже 200 різних компаній, оборонних компаній і виробників із понад 20 країн світу. І це буде перший такий масштабний форум світового рівня. Власне, чого чекати від такої події Україні? Яких контрактів, можливо, якихось альянсів? Що буде найцікавіше? Ну, важливий сам факт. Це не просто подія, яку треба розглядати окремо. От я вже почав розповідати про те, що зараз для нас один з пріоритетів – це розвиток співпраці в сфері спільних виробничих проєктів в сфері оборони. Саме спільні виробничі проєкти, щоб ми могли самі виготовляти зброю, боєприпаси для себе, зокрема і за західними технологіями. Деякі дуже ефективні оборонні технології у нас вже є, зокрема і ракетні технології, є технології по бронетехніці і так далі. Але нам не вистачає фінансування, нам не вистачає окремих компонентів для власного виробництва. Ну, зараз, безумовно, є проблема і обстріли російські, це теж заважатиме. Але ми можемо починати таку співпрацю поки що там, можливо, за кордоном, або на деяких секретних об'єктах і ділянках всередині країни. От важливо знайти партнерів. Частина партнерів вже є. От Rheinmetall, які ті самі леопарди виготовляють, вони вже заявили, що вони готові співпрацювати з українськими підприємствами, тим більше у нас є великий досвід вироблення саме бронетехніки. І, власне, от буде якраз німецькі технології тут використовуватись. По боєприпасах, по ракетах. От коли наш президент був в США, він теж заявив про те, що буде один з головних підсумків візиту – домовленість про спільне оборонне виробництво. Якраз в сфері ППО.
що теж для нас важливо. Я думаю, що йдеться в першу чергу про ракети для систем ППО, які ми можемо виготовляти разом з нашими партнерами. А от все ж це анонсувалося ще до візиту, оцей форум, ще до візиту Зеленського в США. І це свідчення того, що є системна робота української влади по розвитку нашої оборонної промисловості. Там зараз оновлене керівництво, і нові керівники, і Укроборонпрому, і Міністерство стратегічної галузі працюють дуже потужно, динамічно, ефективно. Ми бачимо вже, як працює українська зброя ефективно на полі війни. І от зараз потрібно, щоб у нас розширилось коло партнерів. Тому от ця зустріч, цей форум, це не просто, знаєте, як раніше було, і там в багатьох країнах світу. Зібрали, показали там свою зброю, домовились про контракти, як правило, про те, що продавати за кордон, або що купувати для країни. А тут йдеться, в першу чергу, я думаю, не просто про те, що нам ще треба купити. Потреби такі є, і вони через платформу «Рамштайн» реалізуються. А от що виробляти, з ким і що виробляти в Україні. Так що я вважаю, що стратегічна – це дуже важлива подія, яка буде працювати не тільки на нинішні потреби української оборони і українського війська, а буде працювати стратегічно на наші гарантії безпеки вже в майбутньому. Так, дякую за пояснення. Пане Володимире, ще одна тема, хочемо встигнути обговорити, теж доволі резонансна, яка тягнеться вже не перший тиждень, напевно, не перший місяць. Це ймовірність проведення виборів під час війни у наступному році в Україні. Так, ми пам'ятаємо заклики конгресмена, зокрема Лінсі Грема, так, великого там друга, скажімо так, України, який неодноразово ініціативи на підтримку постачання озброєння Україні підтримував. Утім, він чомусь дуже зосередився на темі виборів. Мовляв, Україна має підтвердити свій демократичний шлях, і навіть в Твіттері вже почав збирати, ну, закликати своїх там товаришів і інших конгресменів скидатися грошима Україні для того, щоб, мовляв, з бюджету України не витрачала гроші на проведення виборів. Президент України Володимир Зеленський неодноразово говорив, що проблема не лише в грошах, так, ми розуміємо, що багато людей знаходиться на окупованій території, за кордоном, хтось служить, і як він може обиратися на парламентських, наприклад, виборах. Загалом, в цілому, пане Володимир, допоможіть розібратися, так, з одного боку, підтвердити свій шлях до демократії, з іншого боку, права людей бути обраними та обирати в умовах війни можуть бути порушені. Де оця межа, тобто так, як ми маємо збалансувати, щоб не втратити і підтримку, і при тому провести, там, не знаю, провести або не проводити ці вибори? Ну, просто зазначу, не всі, можливо, зараз в умовах війни про це пам'ятають. У нас вже в жовтні, наприкінці жовтня, мали відбутися чергові парламентські вибори. Але закон про воєнний стан забороняє проведення будь-яких виборів під час війни і воєнного стану. І абсолютна більшість українців це розуміє. Це підтверджують деякі соціологічні опитування, коли запитували українців, от як вони ставляться до проведення виборів під час війни. І люди ну, розуміють, коли йде війна, зараз не до виборів. Тут є дійсно і проблема з безпекою в процесі організації виборчого процесу. Є питання справедливості, ну, як дійсно забезпечити нормальну участь в виборах, не тільки як виборців, але, наприклад, там люди хочуть бачити в Верховній Раді героїв війни. Да, а от як забезпечити? Їм треба бути або на фронті, або в парламенті. Ну, я знаю людей зараз, деякі парламентарі, військові, професійні, вони поєднують це, але все ж кіно це важко, і це не зовсім буде сприяти їх нормальній роботі як на фронті, так і в парламенті. Тому от тут купа питань. Потім питання єдності внутрішньої під час війни. Тому аргументів проти проведення виборів під час війни дуже багато, і наш президент от значну частину цих аргументів він публічно наводить. Спілкування з нашими закордонними колегами. Тому от одні вибори мали відбутися, але ну очевидно вже ну, в таких нинішніх умовах ескалації війни, постійних обстрілів з боку Росії, ну, вибори неможливо провести, нормальні вибори. У нас наступного року мають бути президентські вибори чергові. Поки питання відкрите. Все залежить від того, як буде розвиватися війна. І якщо вдасться, наприклад, завершити війну, тоді, да, будуть можливі вибори. Поки питання відкрите. Сьогодні це питання дискусії. Це вже, за моїми підрахунками, з весни вже третя хвиля дискусії на цю тему. Спочатку були чутки, зараз, да, от тема до нас приходить з-за кордону.
не з України, не українці ставлять питання проводити чи не проводити вибори. Ні, от західні політики. Дехто з таких добрих міркувань. Чому? Тому що от про Лінсі Грема ви згадували, про сенатор США, дійсно наш добрий друг, який нам багато нам допомагає, але в Республіканській партії США йде активна дискусія на цю тему. І там є трампісти, такі запеклі, радикальні. Навіть не всі трампісти так дотримуються цієї думки, але от деякі кажуть, не треба Україні допомагати, вони вибори не проводять. Мовляв, от в США навіть в умовах війни були вибори, але на території США не було бойових дій. Ні в Першу, ні в Другу світову війну. А у нас війна йде на нашій території. 20% території окупована, значна частина в зоні бойових дій або прифронтові регіони, плюс обстріли щоденні, люди гинуть щодня. Да, ну як тут проводити вибори? Оце треба поясняти. А так от, ну, десь піклування про демократичні цінності, і що от має бути оновлення влади навіть під час війни. Десь є такі, знаєте, розрахунки трохи цинічні, що, мовляв, от таким чином треба тиснути на Україну. Я думаю, що все ж таки зараз потрібно активніше співпрацювати от з нашими партнерами, пояснювати всі виклики і проблеми під час війни, що зараз в нинішніх умовах не можна забезпечити ні безпеку, ні демократичність виборів. Тому краще це трошки відкласти, а потім провести, коли буде для цього можливість. Ну от проблеми, які пов'язані з виборами, так на точку зору Офісу Президента, зокрема, ми розуміли. Дякую, що допомогли розібратися про причини таких висловлювань з боку партнерів зі Сполучених Штатів. Дякуємо вам, Володимир Фесенко, долучався до нас сьогодні. Будемо раді бачити знову. Ну, а ми рухаємося далі. Давайте поговоримо про підтримку від наших, одних із найбільших, найближчих партнерів Сполучених Штатів. Власне, чого просять натомість в Україні? Військова допомога США Україні не залежатиме від виконання пріоритетних реформ, список яких було надіслано Києвом. Про це у коментарі «Голосу Америки» повідомив представник Білого Дому. Він наголосив, що перелік умов має лише допомогти Україні на шляху до євроінтеграції. Нагадаю, напередодні у посольстві Сполучених Штатів Америки в Україні підтвердили передання списку, однак зазначили, що перелік реформ був наданий як основа для консультацій з урядом України. З нами на зв'язку Антон Швець, економічний експерт, військовослужбовець Сил оборони. Пане Антоне, вітаю вас. Добрий день. Вітаємо. Власне, давайте почнемо з того, або дайте оцінку тому, на чому сфокусовані вимоги і потреби в реформах від Сполучених Штатів. Дивіться, ну, по-перше, я хочу відмітити, що ми зараз кажемо не про реформи самі як такі, а про пропозицію. Документ, який ми побачили, він є набором пропозицій. Я можу дуже легко це довести. Наприклад, в цьому документі в діапазоні від 0 до 3 місяців є вимога сформувати Раду громадського контролю Національного антикорупційного бюро України, РГК НАБУ. А проблема в тому, що РГК НАБУ було створено, сформовано майже за часів, коли було створено само НАБУ. А ця рада існує багато років, вона переобирається. І навіть в тому випадку, якщо Кабінет міністрів змінить постанову, яка регулює вибори до РГК НАБУ, наступна каденція РГК НАБУ може бути обрана тільки в наступному році. Бо поточна каденція закінчується в наступному році, тому це неможливо виконати в діапазоні від 0 до 3 місяців. Ось якби в чому проблема. Тобто це набір якихось пропозицій. Якщо не вдаватися там в деталізацію, ми можемо сказати, що насправді є два напрямки. Да? Напрямок перший – це, так би мовити, інвестиційний напрямок. А напрямок другий – це напрямок військовий. А якщо ми з вами беремо суто інвестиційний напрямок, то він величезний насправді, з урахуванням того, скільки державних структур треба там перерахувати. Тобто є зміни, які повинні відбутися як з антикорупційною вертикаллю, НАБУ, САП та Вищий антикорупційний суд. А є зміни, які повинні статися з НАЗК,
з армією, з СБУ і так далі, з багатьма правоохоронними органами, включно з Національною поліцією та Офісом Генерального прокурора. Всі ці зміни направлені на збільшення їх незалежності, на збільшення їх прозорості, на кадровий відбір або кадрове тестування як керівництва, так і особового складу цих органів. Тобто це ситуація, в якій Америка на тривалий час бажала б створити в нас умови, які дозволять американському, європейському, а також міжнародному бізнесу без проблем інвестувати в Україну і бути спокійними за свої інвестиції, хоча б в частині не військовій, а суто правоохоронні, політичні, захисту прав та права власності. Ви кажете, в довгому часі, пане Антоне, ви кажете, в довгому часі ми маємо це розуміти як те, що партнери усвідомлюють, що війна триватиме в Україні довго і підтримка повинна бути так само максимально тривалою? Да, саме так, вони намагаються забезпечити рівень підтримки України не тільки державним коштом, ну, тобто держав-донорів коштом, а й за рахунок приватних інвестицій міжнародних компаній на дуже тривалий час. Вони, вочевидь, не можуть сказати собі, скільки буде тривати війна, да, не можуть про це проаналізувати, спланувати. Тому вони створюють інструменти і бажають, щоб Україна допомогла їм в створенні цих інструментів, які дозволять підтримувати Україну, ну, насправді, безкінечно. Да, бо ми повинні розуміти, що війна може не закінчитися навіть в той момент, коли ми вийдемо на кордони 91-го року. Бо війну розпочала Росія, і тільки Росія може цю війну закінчити. Тому мова може йти про тривалу підтримку на кшталт того, як підтримували Південну Корею чи Ізраїль, ну, десятиріччями фактично. В такому випадку тут мова йде саме про побудову таких інструментів. І ось пропозиції США – це фактично пропозиція почати діалог на тему того, як саме Україна буде вистоювати поряд з Росією тривалий час. Ну, знаєте, пане Антоне, тут, коли, в принципі, цей лист з'явився в публічному просторі, то одразу говорили, от, мовляв, там вимоги, якщо ми не виконаємо, то, значить, допомога може перерватися. Але загалом, от я одразу подумав, якщо там є плани і рекомендації, на виконання яких Україні там виділяють, скажімо так, 18 місяців, наприклад, півтора там року, так, якщо не помиляюся, то це означає, що Сполучені Штати планують підтримувати увесь цей час Україну у воєнному плані. Тобто ми можемо розуміти, що закладена, скажімо так, далекосяжна перспектива воєнної допомоги, і, ймовірно, ну, воно цей час розрахований щонайменше до президентських виборів у Сполучених Штатах. А от як може вплинути передвиборча кампанія на, зокрема, ось на ці рекомендації, скажімо так, і на перспективи воєнної допомоги надалі? Сама передвиборча кампанія, як ми бачимо через шатдаун, не може призвести до зменшення обсягів допомоги, але може призвести до їх затримки. Це насправді погано. Але, ну, це демократія, у демократії бувають електоральні цикли, є вони і в Сполучених Штатах. У випадку, якщо ми подивимося на сам документ і на строки, які там є, я ж чому кажу, що це пропозиція, да? Насправді, більша частина з пунктів, які там є, Україною вже виконуються в рамках меморандуму з Міжнародним валютним фондом. Фактично, частина цього документу і є копією міжнародного, ну, копією меморандуму з Міжнародним валютним фондом, як за суттю, так і за формою. Цей документ написаний так само, як пишуться меморандуми МВФ. І багато пунктів звідти взяті Україною до роботи вже дуже давно, бо ми їх пропрацьовуємо в рамках маяків МВФ та загалом просто вимог МВФ. І гроші, які надсилає МВФ, загалом 115 мільярдів доларів, вони йдуть по частині з тих пунктів, які вказані в документі. Тобто там нема нічого нового. Те, що є нового, звісно, ніяк не призведе до зупинки саме військової допомоги. Тобто якщо ми з вами кажемо про військову підтримку,
вона не буде залежати від того, як ми будемо обговорювати саме цей документ, які пропозиції візьмемо, які не візьмемо. Сама готовність до діалогу, готовність щось обговорювати, готовність робити які реформи вже буде достатньою. Тобто ми не кажемо про те, що якщо ми от там не встигнемо за три місяці виконати якийсь пункт, то допомога припиниться. Такого не буде. А от що казати про вибори, тут я нічого не можу казати. Вибори США – це справа американського народу. Абсолютно. Сподіваюся, американці цим впораті. Ми маємо підтримку двопартійну і сподіваємося, що так залишиться і надалі. Дякуємо, Антон Швець, економічний експерт, військовослужбовець Сил оборони, долучався до нашого ефіру. Ну, а ми з вами сьогодні будемо ставити три крапки. Підтримку двох ведучих. Олексія Гомана, Катерина Деркач, дякуємо, що ви цю годину були з нами. Дякуємо вам за довіру. До побачення. Ефір триває. Побачимось.